Незалежність України – це не якась абстракція, а той цілком конкретний результат, який усі, хто воює заради України, здобувають. Кременчуцькі новини в ефірі. Як завершився робочий тиждень, розкажемо у програмі. 44-річний військовий Микола Литвин з квітня цього року віддано та безстрашно захищав Україну у Донецькій області. Проте 16 липня його життя забрав артилерійський обстріл. Сьогодні у міському палаці культури відбулося прощання з героєм. Подробиці у наступному сюжеті. Зі сльозами на очах кременчужани провели в останню путь загиблого захисника Миколу Литвина. У квітні цього року під час мобілізації чоловік став до лав Збройних сил України. На передовій він довів свою відданість країні та готовність стояти пліч-о-пліч зі своїми товаришами Збройних сил. Готовий бути щитом, що захищає територіальну цілісність та суверенітет України. Та 16 липня життя Миколи Литвина обірвала артилерійська ворожа атака. Останній путь проважає нашого хлопця, нашого Кременчуцького, який проходив служби 116-й окремій бригаді ТРО, 145-й батальйоні в составі нашого окремого батальйону тероборони, виступив на захист нашої батьківщини в Донецькій області. В ході потужного артилерійського обстрілу його позиції отримав поранення, несумісне з життям, осколком, який пробив його кевларовий шолом. На жаль, наш Микола загинув. Смерть Миколи Литвина – велика втрата для його сім'ї, друзів, колег та всієї української нації. Він лишив по собі глибокий слід у серцях людей, які мали честь знати його і познайомитися з його мужністю та самовідданістю. Знаю Миколу з 94-го року. Навчалися разом в середньому професійно-технічному училищі номер 16 за спеціальністю автослюсар. Микола був добрим, порядним, займався в той час велосипедним спортом, запам'ятався з дуже позитивної сторони. Шкода, що так вийшло. Завжди будемо пам'ятати. Це наш однокласник. Ми його знаємо півжиття. Добра, світла людина, яка, на жаль, пішла. В пам'яті кожного Микола Литвин залишиться доброю та світлою людиною, який завжди міг підтримати та допомогти. Разом працювали, то я його так знав, як дуже гарна людина, дуже гарний хлопець. Відверта людина, дуже щира, дуже спільна, дуже гарний хлопець. Якийсь час не бачились, не спілкувалися, взагалі як зустрічалися десь в місті, так взагалі завжди привітливий, завжди тебе зустріне, зупинить. Щось там поговоримо, поспілкуємося. Поховали загиблого героя на Свіштовському кладовищі на Алеї Героїв. Подвиг Миколи Литвина завжди нагадуватиме нам про ціну свободи і мирного спокою. І ми пам'ятатимемо про нього як про справжнього героя. Вічна пам'ять захиснику. Марія Бардаєва, Олег Заєць, Кременчуцькі новини. Допомога армії не припиняється ні на день. Вся громада Кременчука працює на підтримку наших воїнів. Допомога хлопцям та дівчатам, які захищають Україну, святий обов'язок кожного з нас. Тому наше місто продовжує забезпечувати наших воїнів на передовій транспортом. Деталі дивіться далі. Кременчук усіляко допомагає військовим наблизити перемогу. Сьогодні нашим Збройним силам України передали черговий автомобіль. Він допоможе хлопцям і дівчатам боротися з ворогом на фронті. Авто нам передали з-за кордону. Уже тут покращили його технічний стан і зробили ще надійнішим, аби він якомога довше прослужив військовим. Сьогодні нашому 145-му батальйону територіальної оборони передаємо черговий автомобіль. Він потрібен хлопцям на передовій. Це машина, яка була надана як гуманітарна допомога нашими партнерами з міста Алітуса, з Литви. Дякуємо нашим містам-побратимам, дякуємо Дмитру Кавуннику, який допомагав її ввозити в Україну. Зараз її привели до ладу і ця машина далі піде служити. Дякуємо нашим військовим за захист і мирне життя. Нехай автівка прослугує їм довго і допоможе у виконанні всіх бойових завдань. Разом переможемо. Вікторія Максимович, Олексій Крашановський, Кременчуцькі новини. Восьмого липня жителі, які мешкають поблизу річки Псел, почали скаржитися та бити на сполох через нестерпний сморід та масовий мор риби. Пізніше виявилося, що екологічна катастрофа не випадкова. Чому так сталося та хто в цьому винен, розбиралися сьогодні на сесії Кременчуцької міської ради.
Сьогодні на сесії Кременчуцької міської ради вкотре обговорили питання забруднення Псла. Зокрема, намагались розібратись, чому сталася така катастрофа та з яких причин був відсутній належний контроль за підприємствами. Оскільки саме вони залишали відходи тваринного походження у непризначених для цього місцях, що призвело до жахливих наслідків. На середу, 13-го числа, у нас риба викидувалася на берег. Ну, якби, нас масового мови не було, але ця пляма, яка була, так сказати, життєво важлива для такої артерії, самої чистої артерії Полтавщини, як річка Псел, тобто ми на собі це відчули. Так, слава Богу, якби біда, Бог змилувався над нас, і течія з Дніпра підперла і пішла в іншу сторону. На сесію Кременчуцької міської ради запросили представників Держпродспоживслужби, адже саме вони є профільною установою, яка мала б здійснювати контроль за суб'єктами господарювання. Причина, чому так сталося, що ці стоки потрапили в водойму? Чому підприємство, яке має тисячі голів свиней, не дотримувалося законодавства протягом багатьох років, не створило відстійники нормальні, не зробило там гідроізоляцію, обволовку, унеможливило руйнування там внаслідок паводки і все інше. У нас дощ був не катастрофічний. Тобто ця ситуація була, мені здається, просто планувалась вона. І те, що люди використовували ярок для того, щоб розміщувати там відходи свинарства, ну це факт, який повинен бути перш за все досліджений, а не ці наслідки комісії, все інше, що ми зараз говоримо. Чітких відповідей на поставлені запитання представники Держпродспоживслужби так і не надали. Дещо не в їхніх повноваженнях, а дещо вони не мають права робити за законом. От як, наприклад, позапланово перевіряти підприємства, щоб уникнути схожої біди в майбутньому. Ми не правоохоронні органи, і ми не встановлюємо, що це. І повноваження тут екологічні, а не Держпродспоживслужби. Планові перевірки суб'єктів господарювання заборонені. А суттєво ще обмежені підстави для проведення позапланових. Тобі ж у сфері ветеринарної медицини є перелік підстав для здійснення цього заходу. Там написання суб'єктом господарювання самої заяви, скарга фізичних осіб-підприємців або просто фізичних осіб громадян. Третє доручення прем'єр-міністра. Тобі ж є вичерпний перелік. Це у сфері ветеринарної медицини. Депутати Кременчуцької міської ради незадоволені роботою Держпродспоживслужби. На їхню думку, установа не над тим працює та не туди спрямовує свої сили. До мене, до депутата, звертається безліч суб'єктів підприємницької діяльності міста Кременчука, які огульно, повально отримують письмові вимоги. Надходить від головного управління Держпродспоживслужби у Полтавській області за підписом Яніни Ренчій. Вимога про надання пакету документів без посилання на жодну норму права. Є лише застереження про те, що за ненадання інформації ви будете притягнуті до адміністративної відповідальності. Просто хотілося б зрозуміти, є глобальна проблема, яка хвилює всю територіальну громаду, Кременчуцької міської територіальної громади, є бізнес. З бізнесом можна поводитися як завгодно. Ні, бізнес можна перевіряти. Але у нас є проблема, там у нас є завод. Ну, якось би хотілося це побачити, якось, знаєте. Замість того, аби визнати свою провину і зробити усе можливе, аби схожої екологічної катастрофи не сталося у майбутньому, представники Держпродспоживслужби шукають відмовки і виправдання. Станом на 13 липня екоінспекція порахувала збитки від забруднення на 74,5 тисячі гривень. Тоді це обурило громадськість і поширилась думка, що хтось хоче просто применшити збитки. Проте станом на 18 липня сума значно збільшилась і складає понад 2 мільйони гривень. Зараз представники екоінспекції говорять про подальші перерахунки збитків і висловлюють своє занепокоєння щодо забруднення річки. Будемо ми всіляко наполягати перед керівництвом і Києва. Я доповідав, тому що ми тільки з Омельника приїхали, там на Омельнику було там громадське, там ви знаєте, там слухання було, там доповідь була і моя в тому числі. Бурно це все там все проходило. Ну, я вам скажу, що я розумію, що крик душі тих мешканців, які вони проживають, це дійсності, це повне неподобство якихось там підприємств, які вони собі дозволяють такі випадки. Нагадаємо, що до справи із розслідуванням екологічної катастрофи долучився народний депутат Юрій Шаповалов, який подав звернення до вищих державних установ із проханням розібратись у ситуації. Віримо, що винні будуть невдовзі покарані. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Сьогодні в Омельнику відбулися громадські слухання щодо екологічної катастрофи на річці Псел. Аби допомогти місцевим жителям вибороти справедливість, на зустріч приїхала голова Всеукраїнської екологічної ліги, радниця міністра захисту довкілля та природних ресурсів України Тетяна Тимочко. Усі подробиці вже за мить. Екоцид, який стався на річці Псел, схоже, хвилює тільки місцевих мешканців, які з першого дня катастрофи б'ють на сполох, стукають у всі можливі двері, звертаються до всіх, кличуть на допомогу та вимагають покарати винних. В той час, як ні голова Омельницької територіальної громади Андрій Пирох, ні голова Кременчуцької районної військової адміністрації Олег Лєднік, ні начальник Державної екологічної інспекції Центрального округу Ігор Горжій, ні представники Держпродспоживслужби не роблять ніяких конкретних рішучих дій щодо ліквідації наслідків катастрофи та викриття і покарання винних. Натомість вони замилюють людям очі і оголошують мізерні збитки. Ви вбиваєте нас, наших дітей, наших внуків, ви вбиваєте нашу країну, нам нема куди виїжджати, нам нема куди їхати, люди. Ми бачили все. А це знищено все, навіть жаб, навіть ракушки, які очищають воду, і вони вимерли. І ми нарахували збитки рибінспекція на 74 тисячі. Це жах. Це ви розумієте, ви тим дерьмом не тільки заразили, знищили нашу річку, ви тим дерьмом всім нам очі замазали. Впродовж двох тижнів сморід не вщухає, а флора і фауна досі вимирає. Проте представники влади впевнено заявляють, що на річці проводяться очищувальні роботи. Вівторок я йду просто по території бази, а там птахи мертві, великі особи отакі валяються, мертві птахи. Чому помирають птахи? Екологи. Чому помирають птахи, великі особи? Вони п'ють воду з псла і вони помирають. Чому помирають дрібні тваринки? Вони п'ють воду з псла і більше немає їх де пити. Ось, покажіть мені, хто особисто займався розчищенням річки Псел. Покажіть мені цих людей. Хто ліквідував всі наслідки? Покажіть. Ну, хто? Яка фірма? Хто? Назвіть прізвище тієї людини або фірми, яка здійснює очистку дна ріки Псел. Під час того, як люди висловлювали, м'яко кажучи, невдоволення та обурення діями представників влади, місцевий мешканець, завідувач Омельницької амбулаторії, поділився цікавими знахідками в інтернеті стосовно пана Лєдніка та його родичів. І на такі цікавинки у голови Кременчуцької районної військової адміністрації відповіді чомусь не знайшлось. Хто був, хто строїв Глобінський свінокомплекс? У вас от этот свинарник. Ну, іменно фамілію застройщика, скажіть, будь ласка. Це ж не кримінал. Дане підприємство? Так. Да. Фамілія Лєднік Віктор Ілліч, вам ні о чому не говорить? Олег Викторович, вам не стыдно сидеть в президиуме? Еще и говорить, что ваша первая фраза, я внимательно смотрел, что с четырех направлений лилось, и с Обозновки в том числе. Не стыдно, что с Глобина лилось, с Обозновки, с Манжалии, с Ламанова. Но про кучу говна вы ничего не сказали. Я требую выдавить из президиума пана Летника, пока он не скажет, есть ли его личная заинтересованность в этом, не имеет ли отношения к этому свинокомплексу его семья. Я внимательно посмотрел дочерние предприятия этого Глобинского комбината, там и Глобинские курчата, и еще какие-то там. И очень много я нашел информации про Виктора Ледника, Ильича Ледника, который является отцом нашего керівника районной администрации. На допомогу людям приїхала голова Всеукраїнської екологічної ліги, радниця міністра захисту довкілля та природних ресурсів України Тетяна Тимочко. Вона особисто поїхала і побачила наслідки екологічної катастрофи. Ми дійсно тільки що об'їхали всю територію, яка або забруднена, або дуже забруднена, або знищена на десятки років страшною катастрофою.
рукотворною, яку спричинив абсолютно конкретний об'єкт – це свинокомплекс. Це не стихійне лихо, це злочин, це справжній екоцид, тому що це умисні дії, і я кажу зараз по законодавству, які призвели до зміни структури природного середовища, забруднення всіх компонентів природного середовища. І це буде кваліфікуватись, і Всеукраїнська екологічна ліга буде наполягати в судах не просто на забрудненні довкілля, а на екоциді. Екологічна катастрофа сталася не випадково. Це результат втручання неконтрольованої господарської діяльності Глобинського свинокомплексу. Коли я сьогодні стояла в Яру, бачила дерева, просто знищені, жовті, вигорілі. Але найгірше, що, на що звернули увагу, я це побачила. Я не маленького росту, а піднята рука моя – це 2 метри. Так от на висоті 2 метрів, на деревах, на гілках, зависла трава. Вона туди не злетіла ніяким способом самостійним. Її туди занесли потоки води, і це не була чиста вода, це був гній. І тепер я вже точно бачила, звідки воно текло. Пані Тетяна була обурена бездіяльністю представників влади. Ба більше, вона взагалі покинула стіл президії і сіла на бік народу. Я не вважаю за необхідне для себе громадського активіста бути серед людей влади, які не хочуть змінити ситуацію на краще. Вони роблять вигляд, що вони рятують ситуацію, але вони тратять гроші громади зараз для того, щоб якісь зробити мізерні кроки. Вони заплатили там до 3000 гривень за утилізацію цієї риби, яку нібито зібрали. І от собі галочку поставили. Ми щось зробили. Але насправді дорога в страшному стані. Я їхала от по всьому. Крім дороги, куди возили цей гній. От прекрасна там дорога, куди отой відрізок, де свиноферма возила свій гній. По всьому селу страшна дорога. Результати зібрання були досить очікуваними. Конкретних пропозицій вирішення даної катастрофи та подальшого рішучого плану дій по ліквідації лиха зі сторони влади озвучено не було. Далі місцеві мешканці, як і раніше, намагатимуться вирішити проблему і врятувати псел своїми силами. А можливо, совість можновладців прокинеться? Невідомо. Відомо тільки те, що навіть якщо це і станеться, це, мабуть, буде вже запізно. На жаль. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Сьогодні у Кременчуцькій міській раді відбулися громадські слухання, на яких обговорили питання внесення змін до детального плану території, розташованої в північному промвузлі міста Кременчука. Чи згодні кременчужани з планом змін, бачили наші журналісти. Сьогодні у Кременчуці відбулися громадські слухання Кременчуцької територіальної громади щодо внесення змін до детального плану території, розташованої в північному промисловому вузлі міста Кременчука. Захід було проведено з метою врахування інтересів жителів міста. На засіданні були присутні 274 учасники, серед них як звичайні мешканці міста, так і активісти та голови громадських організацій. Початок обговорень було розпочато 27 червня 2023 року. Шляхом оприлюднення повідомлення про проведення громадських слухань на офіційному веб-порталі Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області та її виконавчого комітету. А тому, безумовно, вся громадськість міста мала можливість направити електронну або поштову адресу зазначену відповідність повідомлення своїх пропозицій та зауважень. Попередньо до громадських обговорень було внесено всю необхідну документацію та інформацію по даному проєкту. Варто зазначити, що обговорення триватимуть впродовж 30 днів – до 27 липня. Присутнім озвучили, в чому полягає внесення змін. Внесення змін полягає у наступному. Часткова зміна на нашій території детального плану, зміна планувальної структури забудови на території загальною площею 8,6 орієнтовно гектара, зміна цільового призначення існуючої земельної ділянки, формування проєктно-виробничої зони, а саме перспективне розміщення нового будівництва заводу для переробки вуглеводневої сировини. Мешканцям міста розповіли детальний план будівництва, розміщення будівель та інших споруд. Представлена графічна частина на екрані, перелік креслень складається з містобудівної частини і землевпорядної частини. Внесення змін до детального плану території розробляється на основі чинного генерального плану міста та плану зонування території міста Кременчука. Замовник розроблення детального плану – Кременчуцька міська рада.
Кременчуцького району Полтавської області. Інвестор розроблення детального плану – товариство з обмеженою відповідальністю «Alma Oil Group». Детальний план, саме внесення змін, розробляється на структурно-планувальний елемент міста Кременчука, який має цілісний планувальний характер, територію, розташованою в північному промвузлі міста Кременчука. Перед початком будівництва НПЗ необхідно провести стратегічну екологічну оцінку містобудівної документації, що передбачено законодавством України. Попередньо спеціалісти прорахували можливі ризики та проблемні питання. Довожу до вашого відома, що на стадії підготовки та складання звіту ОВД також будуть проводитися громадські обговорення та громадські слухання. І усі питання стосовно кількісних, якісних показників викидів, скидів, утворення відходів будуть розглянуті в звіті ОВД. І розпочати будівництво об'єкту і навіть проходити експертизу проєктної документації без цього висновку є порушенням законодавства. Від Департаменту екології та природних ресурсів Полтавської ОВА були отримані пропозиції щодо обсягу СЕО, які використані і враховані під час підготовки даного звіту. Наприкінці громадського слухання бажаючі ставили свої запитання та обговорювали можливості. Врешті-решт 254 кременчужанина, а це абсолютна більшість серед присутніх, підтримали будівництво нового нафтопереробного заводу. Дар'я Кмець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Берегині Крюкова щодня плетуть маскувальні сітки та виготовляють інші захисні засоби, які зберігають життя українським захисникам. Як це відбувається та чого наразі потребують волонтери, дізнавалися наші журналісти. На виготовлення однієї камуфляжної сітки, яка накриє військовий автомобіль, уходить від тижня часу. Саме тому берегині Крюкова щодня плідно працюють, аби наші захисники мали все необхідне для захисту. Маскувальні сітки, одяг або, як його ще називають, кікімори, кавери на каску та безліч інших захисних засобів, які щодня зберігають життя військовим. Також ми робимо антимаскітні засоби та робимо антимаскітні накидки з такого матеріалу, тому що хлопці жаліються, машкара заїдає їх там. Також ми і ліками допомагаємо, і всім, чим зможемо насправді. Тобто у нас є люди, які вдома від себе роблять їжу, і коли ми відправляємо на фронт сітки і все, і ми відправляємо також смаколики для воїнів на передову. Спочатку війни кременчужани не залишились байдужими і вирішили зробити свій внесок у наближення перемоги. Кожен місяць берегині передають на фронт близько 500 квадратних метрів сіток. І вони захищають військових у різних точках, де ведуться запеклі бої. І Харківська, і Бахмут ми відправляли, і Херсонщина. Дуже різний напрямок. Кожна жіночка, яка тут працює, дуже велика вдячність. Вони це відчувають теж, коли приїжджають воїни і обіймають їх. Також берегині регулярно передають на фронт матраци та ноші. Кожен з волонтерів розуміє, для чого ця щоденна кропітка робота та наскільки вона важлива. Приходжу з другого тижня війни, декілька разів на тиждень приходжу, щоб зробити добре діло, щоб хоч якось допомогти військовим, тому що живемо ми не в простий час і хочеться хоч чимось бути корисним, хоч якось долучитися до того, щоб наблизити перемогу. Хочеться допомогти, хочеться зробити добру справу, хочеться, щоб більше було добрих людей, які роблять добрі справи. Важкі почуття, коли приходять хлопці у формі. Уже важко дивитися. Дитина моя лякається, каже, це війна зовсім поруч. Волонтери потребують допомоги у плетінні сіток. Тож, якщо у вас є бажання та змога зробити добру справу, приходьте у Кременчуцьку гімназію номер 7. На вас вже чекають. Також слідкуйте за фейсбук-сторінкою «Берегині Крюків», аби допомогти благодійникам матеріалами, фінансово або власними руками. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. На штативі чи у руках? Як поліцейські мають вимірювати швидкість руху трукамом? Питання наболіле. І про це свідчать судові позови водіїв, які оскаржують постанови про перевищення швидкості у судах. Для того, аби розібратися у ситуації, наша знімальна група спільно з поліцейськими виїхала на міські автошляхи.
Трукам вимірює швидкість через лазерне наведення на відстані близько 1,5 кілометри. Працівники поліції зупинили водія за перевищення швидкості руху в населеному пункті. Із дозволених в межах міста 50 кілометрів на годину водій рухався зі швидкістю 76. Загалом в Кременчуці труками розміщені за наступними адресами. Набережна лейтенанта Дніпрова, вулиця Академіка Герасимовича, проспект Свободи, проспект Лесі Українки, вулиця Вадима Пугачова і вулиця Руфа. Чи має право водій вимагати у поліцейських сертифікат повірки трукама? Та чи дозволено патрульним використовувати пристрій з вимірювання швидкості з руки? Розставити усі крапки над «і» ми попросили самих правоохоронців. Прилад трукам призначений для ручного вимірювання. Так це написано в самому сертифікаті про походження повірки. Коли водій запитує дані документи, ми їх надаємо. Ще один не менш важливий факт. Прилади трукам мають використовуватися працівниками патрульної поліції виключно на ділянках, де стоять попереджувальні знаки про фото- та відеофіксацію руху. Встановлений дорожній знак 576, до нього встановлена, під ним встановлена табличка з зоною дії. Тобто на даному участку, де ми з вами стоїмо, стоїть цей знак і під ним табличка 3 кілометри. Тобто ми можемо вимірювати швидкість тільки на заданій дорозі і тільки тут, в зоні дії цих знаків. Водій повинен дотримуватися правил дорожнього руху, особливо пункту 12.4 по всьому місту, а ми маємо право вимірювати тільки на виділених ділянках. Спростували поліцейські і міф про те, що під час поганої видимості з'являються похибки під час фіксації швидкості руху. За їх словами, в такій ситуації спецзасіб автоматично вимикається. Якщо температура повітря більше 60 градусів, у нього спрацьовує як захист і він вимикається. Якщо температура повітря мінус 10 і нижче, він вмикається в нього захист і він вимикається. Якщо вологість повітря понад 90%, у нього спрацьовує захист і він вимикається. За статистикою, лише за минулий місяць зафіксовано 4217 випадків перевищення швидкості на території обслуговування батальйону патрульної поліції Кременчука. Анна Мащенко, Олег Заєць, Кременчуцькі новини. Кременчуцькі танцівники Костянтин Калугін та Єва Пірховська перенесли всю біль та розпач від війни у відеоролик на пісню гурту «Океан Ельзи» «Не твоя війна». Що кременчужани хотіли передати мовою танця та хто їм в цьому допоміг – вже за мить. Біль та розпач від російської агресії, підтримка та вдячність українським захисникам за цілодобовий захист. Саме це кременчуцькі танцівники Костянтин Калугін та Єва Пірховська передали мовою танцю у хореографії на пісню гурту «Океан Ельзи» «Не твоя війна». Біля світанні сонце й дим. Мало хто знає. Війна – це слово, яке колись здавалось неможливим. Але зараз це наша реальність, в якій російські загарбники змушують нас жити, каже Костянтин. Ми створили цей відеоролик для того, щоб підтримати хлопців на ЗСУ та напам'ятати людям, що війна ще триває, якби не було гарно в нашому місті та тихо. Вони кожного дня віддають своє життя для нашого миру. Цей ролик мені нагадує про мого тата, тому що він вже на протязі 9 років боронить нашу країну. Одна з цілей цього ролику була нагадати людям про те, що війна триває і вона не закінчувалася. Емоції так захлеснули танцівників, що на постановку хореографічної композиції пішло всього 3 дні. Символічним став вибір локації, де знімався відеоролик. Майданчик біля меморіалу «Вічно живим» та парк миру. Меморіал «Вічно живим» – це був символ того, що ми завжди пам'ятаємо про воїнів, які боронять нашу країну. Парк миру – це був символ того, що кожна людина прагне жити в мирі без війни. Під час танцю ми намагалися відчути себе в тілі тих, хто боронить нашу країну, та відчути всі їх емоції та переживання. Чорний одяг на танцівниках – це уособлення того, що залишає Росія після себе. Попіл, руйнування, ненависть. Проте кожен рух Костянтина та Єви – немов надія та віра, що наші воїни світла зовсім скоро отримують перемогу. Бо світло завжди перемагає темряву, а українські міста відродяться з попелу.
Кременчуцькі новини допомогли у створенні відеоролику, за що танцівники неймовірно вдячні. Ми дуже вдячні телеканалу «Кременчук» «Кременчуцьким новинам» за допомогу в створенні цього відеоролику. Відреагували на нашу ідею та зробили все для того, щоб вона втілилася в життя. Ми були дуже задоволені результатом, тому що люди реагують, люди пам'ятають і підтримують нас. Переглянути повне відео та відчути всі емоції Костянтина та Єви можна на YouTube-каналі або Facebook-сторінці «Кременчуцьких новин». Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, «Кременчуцькі новини».У сучасному світі важко знайти по-справжньому екологічну і чисту продукцію. Овочі без пестицидів, духмяний мед і домашню консервацію. Проте на Полтавщині є одна крамничка, де все ж можна побалувати себе натурпродуктом. Де вона знаходиться та що там продають, дізнайтеся далі. Запашні ковбаси, пухкий хліб, консервація та соки власного виробництва. Такий асортимент пропонує своїм покупцям магазин торговельної марки «Королівська ферма», що знаходиться у селі Недогарки на узбіччі траси Кременчук-Київ. Крамничка невелика, проте користується неабиякою популярністю як серед місцевих мешканців, так і серед приїжджих. За декілька років роботи торгівельний заклад встиг напрацювати собі відмінну репутацію. Магазин 3 роки як відкрився, зробили гарний ремонт, дуже багато продукції, продукції більше, ніж було, асортимент збільшився набагато, покупці заїжджають, є вже постійні, які постійно заїжджають і купляють і дітям, і собі, і передають продукцію, заморожують, і за кордон передавали. Виробник «Королівська ферма» приваблює покупців великим вибором домашніх продуктів. Зокрема, це м'ясні вироби, консервовані салати та заправки, мед із пасіки з горішками. Також люди полюбляють домашні напівфабрикати – голубці, вареники, млинці та інші смаколики. Найпопулярніші наші – це значить, риба. Риба в томаті, риба в маслі. Також наша свинина тушкована дуже славиться, вижарки, так як раніше робили наші бабусі, паштет печінковий дуже смачний. І такі самі ходові – це м'ясні, це ковбаси домашні, кров'яна ковбаса печінкова, ну те, що зроблено своїми руками, так як ми робили раніше. Поряд із магазином працює крафтовий екоринок. На ньому щодня продають свіжі овочі, фрукти та ягоди. Зі слів продавчині, усю продукцію розбирають швидко. До обіду прилавок уже пустий. А все тому, що таких огірків та помідорів у гіпермаркетах не знайдеш. Ну так домашні ж, воно ж домашні, розумієте? Розлупило так помідор даже. Він аж сахарний такий, гарний. А тут магазини, це таке, дерев'яний. У нас з поля вони дуже добрі такі. Попит на продукти власного виробництва величезний. Поласувати смачною ковбаскою з домашніми овочами люблять усі. Ті, що нас знають вже, вони з прошлого року, це тут воно точка відкривається, і вони вже їздять і заказують уже клубнику, оце оптом, таку малину, оце ягоду в основному, це дуже вони так. А оці дальнобойщики, вони кожен день, вони одні ті самі їздять, ну, там взяли ковбаску, в мене взяли гірочок, помідорчик такий. А з Кременчуга дуже багато, це приїдуть спеціально. Ну, багато оставляємо, навіть даємо телефони, вони заказують, приїжджають і забирають оптом. Так. Мешканці села Недогарки регулярно навідуються до магазину та ринку за свіжими домашніми виробами. І на питання, як вам тут продукція, без сумніву відповідають. Чудова, дуже смачна, якісна. Мені подобаються їхні ковбаси і консервація. Мені взагалі, ну, такі дівчата там, ну, класно дуже роблять. Всі привітні, все гарненько, все охайно, все гарно. У нас папа постійно приїжджає і так, сюди. У нас папа військовий, то постійно каже, сюди, отут точно, каже, буде добре. Гостів папа. Отож, ця крамничка та ринок поряд – рай для шанувальників смачної та якісної продукції. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Під час повномасштабного вторгнення багато артистів активно гастролює з благодійними концертами. Гурт «Танок на Майдані Конго» у їх числі. Сьогодні музиканти виступили для кременчужан просто неба. Подробиці далі у сюжеті. «Танок на Майдані Конго» вітає Кременчук! Дякуємо, що ви тут!
Пушкін ще не вмів говорити, а Іван Котляревський написав «Енеїду». 21 липня у Кременчуці у парку Придніпровській відомий гурт «Танок на Майдані Конго» виступив з концертом в рамках благодійного туру. Весь наш теперішній благодійний тур – це одна велика цікава історія, яка почалась не тому, що ми так захотіли. Тому це наші благодійні концерти, тому що в нас в гурті є військові, їх частина дуже багато чого треба. Мета наша не одна – перемога. І все, і кожен складається як може. Благодійна складова постійно присутня під час концертів гурту. Виконавці під час виступу збирали донати. Крім того, провели благодійний аукціон, кошти з якого підуть на ЗСУ. Ми збирали адресно для частин наш бас-гітаріст в Нацгвардії, гітарист в ЗСУ і ще добробат фагота. Ми збирали для них, починали з автомобілів, потім багато чого було, евакуаційні багі, фура для харківського ДСНС, ми купляли їм мікроавтобуси для військових частин. Також ми збирали для тактичної медицини фонду згуртовані. В цьому турі в нас є генеральна задача – це зібрати на 50 дронів камікадзе на Угледар для 68-ї бригади, також зібрати на дрони Мавіки для частини нашого гітариста Яріка. Знаменитості поділилися тим, що вони відчувають під час війни та як справляються з емоціями. Знаєш, якщо раніше ти не звертав увагу на якісь речі, то зараз вони тебе тригерять і іноді дуже яскраво. Треба зрозуміти, що в окопах важче, і все. І тобі одразу легко. Коли ти нервуєшся, що в тебе щось не виходить, то пройдешся по шпиталю, поспілкуєшся з пацанами. І зовсім по-іншому на життя дивишся. Окрім благодійного виступу, артисти відвідали ще й Кременчуцький обласний клінічний шпиталь для того, щоб поспілкуватися з військовими, вислухати їхні проблеми та підтримати бойовий дух. Познайомилися з дуже відомою групою у нас в Україні. «Танок на Майдані Конго». І дуже приємно, що ми поспілкувалися з хлопцями, ми почули їх правду, почули, яку участь вони приймають у захисті нашої держави, як вони допомагають нашим хлопцям, які захищають. І це дуже приємно, що їх талант також працює на нашу перемогу. Це дуже важливо, тому що, по-перше, піднімається дух моральний, по-друге, ми знаємо, що наші музиканти і наші усі люди з нами. От. Ну, якось так розгружає. Морально, не сказав би, що фізично, але морально так. А так, бажаю лише всього найкращого. Частина гурту з початку повномасштабного вторгнення служить у лавах ЗСУ, тож вони знають, наскільки важливо підтримувати військових. Мені сподобалося, в нас була така жива розмова, оскільки наші інтереси співпадають, ми хочемо перемоги. Поговорили, мені здається, їм було цікаво і, можливо, приємно дізнатися, що хтось опікується їхніми проблемами. Це не паралельний світ, як раніше було колись, там шоу-бізнес і всі решта. Це один світ, в якому йде велика війна, і ми мусимо видати свій максимум для того, щоб подолати весь той безкінечний список проблем. Під час концерту шанувальники творчості гурту не стримували емоцій, адже виконавці віддавались наповну, аби фанати запам'ятали цей вечір надовго. Захоплююче, цікаво, вперше на їх концерті буду. Дуже приємно, що вони приїхали до нас так близько. Дуже подобаються композиції з джаз-бендом зроблені, такі з джазовими мотивами. Ну і цей такий молодий драйвовий хіп-хоп мені подобається. Сюди прийшов в якості волонтера і насолодитися українською музикою, подивитися на виступ культового гурту «Танок на Майдані Конго». Сподіваюся, що сьогодні отримаю купу задоволення, позитивних вражень і сподіваюся, що сьогодні буде вдалий збір під час аукціону. Чекаю на пісню «Історія України в 5 хвилинах», я її обожнюю. Крута група, давно ми їх знаємо, спостерігаємо. Навіть сьогодні приїжджали до нас в шпиталь, працюю там. І тому ми були в такому захваті. Дуже люблю їхні пісні, також знаю «Гранули». І ну, сподіваюся, що концерт буде прям вау-вау-вау. Слідкуємо за успіхами гурту та віримо в нашу перемогу. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Олег Заєць, Кременчуцькі новини. Наша держава вже довела, що вміє перемагати. Ми довели, що можемо звільнити нашу землю від окупанта.
Усі, хто забезпечує деокупацію, довели, що разом із синьо-жовтим прапором повертається нормальне життя для кожної людини і кожної родини. Слава Україні!